ласка, скажи, ласка, правильного. Правильного. Стоп, гоняй до тебе. Гоняй. А левого. А зараз біжимо, середня швидкість, напроти того, що біжимо в іншому напрямку. Приближимо. Давай. Разгромадка на
Є рейд по такому правилу. Рейд. Це не правильно. Вам треба зробити рейд так, щоб ніхто не був ушкоджений. Добре? Попробуй зробити рейд. Так, конечно.
Ні. Yeah.
Субтитры сделал DimaTorzok.
Salire, salire. Facciamo andare.